Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова Дилерка. Сьогодні з вами будемо говорити про дуже-дуже багато книг, але вони не мої. Проте дещо з них читала, дещо хочу вам порадити і загалом поділитися тим, які книги поїдуть до Варшавської бібліотеки. Ми разом з фестивалем «Фронтера» та Юлькою Читулькою, залишаю посилання на її інстаграм, збираємо книги у бібліотеку, щоб українці, які зараз тікаючи від війни опинилися там і загалом які проживають або залишаться там, змогли читати паперові класні видання. І відверто я дивлюся, що мені надсилають і дуже заздрю, тому що зараз відділу Варшавської бібліотеці починає бути набагато прикольнішим, ніж моя власна бібліотека. Зважаючи на те, що в мене багато-багато книг, то можете уявити, в яких масштабах люди приносять і надсилають. Я дуже дякую кожному, хто долучається до цієї акції і трішки покажу, що зібрали. Отож, перша книга, користуючись нагодою, я її почала читати, тому що ми збираємо великі пакуночки і тоді направляємо їх до Польщі. Тому поки вони в мене, я збираю ось цю партію, вирішила, що на правах організатора можу собі теж взяти щось почитати з надісланого. Це Анна Лембка, «Дофамінове покоління» і видавництво «Лабораторія». Якщо чесно, я хотіла цю книгу, але боялась, що вона буде надто складною, і тому десь відкладала її купівлю. Проте, прочитала вже, напевно, два розділи, вона мені подобається, вона загалом про залежності, про задоволення і про біль. Проте, як в сучасному суспільстві, ми маємо доступ до деяких речей набагато більший, ніж раніше, скажімо, там до наркотиків, до порнографії, і відповідно ми узалежнюємося, бо колись, якщо це було, можна було говорити тільки про наркоманію і тютюнопаління, так, то зараз є багато-багато різних зваб, на які ми ведемося, і що з цим робити. Авторка розповідає про своїх пацієнтів і про те, як вона з ними працювала, або до яких висновків вона дійшла, загалом, чому люди ж прагнуть ось цього задоволення і якими методами вони його досягають і чому часом узалежнюються. Книга цікава, я думаю, що я швиденько дочитаю, як мінімум, тому що в середині травня ми маємо відправити ці книги на Польщу, тому вибір в мене невеликий. Наступна книга – це Майкл Кауфман і Майкл Кіммел «Чоловіки про фемінізм». І цю книгу я читала. Власне, в рубриці мене змусили це читати, мені надсилала її Юля свого часу, зараз її пожертвували нам на бібліотеку до Варшави. І чесно, це прекрасна книга. Мені здається, що вона цікава буде не лише чоловікам, а і жінкам, які досі вважають, що феміністки – це якісь такі неадекватні люди, які бігають на мітинги, кричать і вимагають невідомо чого, і хочуть, типу, хай йдуть собі на будівництво і працюють. Ні. Фемінізм – це про рівні права і можливості, це про те, щоб не боятися ввечері вийти з дому, це про те, що має бути згода на секс, це про те, що має бути, знову ж, задоволення від цього сексу, це про те, щоб рівне представництво жінок було у парламенті, це про доступ на освіту, тому що не всі жінки в світі досі мають право на те, щоб здобувати освіту, тобто банально навчитися читати. І якби не було феміністок, невідомо, чи і ми би до цього дійшли, і ми би мали зараз в Україні такі права, які ми маємо. Книга класна, і, до речі, якраз поки я гортала її, щоб пригадати, про що читала, є тут такий розділ про зґвалтування як воєнний злочин, і я вирішила уривочок вам зачитати, тому що він як ніколи актуальний зараз і, можливо, теж нам дає можливість побачити з іншої сторони те, що роблять російські солдати на наших землях, те, чому вони це роблять, ну, тобто, чому це в голову нормальної людини не вкладається, зрозуміло, але загалом, як жінок використовують в тому числі у цій війні. Тут іде короткий абзац про всі воєнні злочини, які взагалі відбувалися, і коли жінок зґвалтували, і масово зґвалтовували. Чому гвалтування в таких випадках називають воєнним злочином? Хіба це не екстремальна форма безконтрольної поведінки молодих вояків, які вважають, що мають право зайнятися сексом, коли і з ким забажають? Або коли солдати відчувають, що їх нікому притягнути до відповідальності? Чи це не той випадок, коли війна позбавляє чоловіків людяності і перетворює на варварів? Чи це не наслідок обставин, за яких одна група дістає повний контроль над життям і смертю інших?
іншої. Ці питання не безпідставні. Деякі випадки зґвалтувань під час війни стаються саме з таких ницих причин. Але у наведених вище прикладах масові зґвалтування стають зброєю. Вони частина військового арсеналу, вони відбуваються систематично і цілеспрямовано. Для чого? Щоб сіяти страх, деморалізувати супротивника, знищити його, щоб у ритуальний спосіб закріпити перемогу над своїм ворогом чоловічої статі. Саме так жінок використовують для заробляння очок, ніби вони якісь трофеї і в такий спосіб глибоко і неповоротно принижують не лише самих цих жінок, а й чоловіків. У деяких випадках солдати вважають, що це їхнє право, переможець отримує все. Але іноді це не тільки винагорода, а й спосіб розмножитися. Вони вважають, що коли насильно запліднюють тих жінок, які зрештою народжують їхніх дітей, то тоді їхня перемога не лише буде позначена на мапі, а й назавжди лишиться у генах. Саме тому нам, чоловікам, слід категорично засуджувати таке насильство з боку інших чоловіків і якомога рішуче протидіяти йому. Власне, книга написана, як ви зрозуміли, для чоловіків, тому тут і звертаються до чоловіків, але вони піднімають неймовірно велику кількість запитань, до того ж тут дуже коротесенькі розділи, але зібрані, напевне, всі ключові моменти, що потрібно знати про фемінізм. Я, безумовно, раджу людям, які будуть у Варшаві і зможуть користуватися послугами бібліотеки, звернути увагу. Ще одна книга, яку я читала, це Курт Вонегут «Галапагос». Я читала багато книг Вонегута, і, якщо чесно, в мене багато чого в голові докупи зібралося, я не дуже пам'ятаю, яка з них була про що. Зрозуміло, що треба перечитати, але, по-моєму, ця про людей, які подорожували морем, і якось так сталося, що лише вони вижили, відповідно, вони починають будувати свою цивілізацію, що вони з цього вийдуть. Зрештою, їм треба якимось чином розмножитися і продовжити свій рід. Тут багато іронії, гумору, Вонегут завжди так пише, ну і алюзії на біблійні оповіді. Наступна книга, яку я не читала, але автор мені дуже подобається, це Франческо Доржа Бату. Я читала його «Моцарт 2.0», мені він страшенно сподобався. Франческо просто не моя історія, але вона про таку собі жінку, яка потрапляє в халепи, яка працює, по-моєму, на космічній станції. Ось, і я знаю, що вона дуже добре, дуже позитивна. Загалом Дорж Бату класно пише. Мені подобається саме його стиль, тож раджу подивитися теж, почитати. До речі, в Україні можна в бібліотеках взяти ці книги. Я теж нещодавно записалася. І, відповідно, тут якісь я просто паралельно з вами говорю і знайшла прикольну листівочку в наступній книзі. Так ось, бібліотеки в Україні теж існують. Вони дуже класні. В них є багато книжок, тому якщо ви бачите ці книги, які зараз люди надіслали в Варшавську і хочете їх почитати, але у вас немає фінансової можливості, змоги чи друзів з книгами, то можете записуватися в український і теж читати такі книги. Отже, в руках в мене Павло Дерев'янко, «Аркан вовків». І цю книгу надіслав автор, власне, дві книги. Це перша частина трилогії. На початку повномасштабної війни з Росією Павло написав у Фейсбуці, що він завершив і поставив крапку в трилогії. Тому, знаєте, я не тільки чекаю перемоги і сподіваюся, що війна швидко закінчиться і ми повернемося до звичного нам режиму і будемо відбудовувати Україну на гроші москалів, але і чекаю закінчення війни для того, щоб дочитати трилогію «Аркану вовків». Це українське фентезі про козаків-характерників. Воно неймовірно круте. Цю книгу ми читали з буктюб-блогерами на спільних читань, робили стрім. І, направду, це одна з небагатьох книг, яка нам всім сподобалася. А це вже дуже багато про що говорить, бо ми навіть під час стріму не посварилися. І коли його готували теж. Тож, це класна книга, чесно. Шукайте в бібліотеках. Це, до речі, перевидання вже, бестселер «Дому Химер». І її вже можна десь знайти в вільному доступі, бо раніше закінчився тираж, її не було. Тож, прямо дуже
дуже-дуже дякую Павлу за те, що він передав це для українців в Польщі, обидві книги. І я впевнена, що вони прочитають, і їм доведеться теж чекати на завершення книги і на третю частину. Ще одна книга – це Ніл Стівенсон «Сім'я». До речі, мені прислали цілу посилочку з фантастикою. Я про ці книги небагато знаю, тому що це не той жанр, який я звикла читати, але знаю, що його дуже люблять і поціновують. Цю книгу переклав Остап Українець, тому тут 100% крутий переклад буде. І вона теж про апокаліпсис і спроби вижити Homo sapiens після того всього, що там відбулося. Судячи з масштабів книжки, там багато всього відбулося, і вони таки намагаються вижити. Я більш вам нічого не можу сказати про цю книгу. Якщо щось знаєте, можете написати в коментарях. Я сподіваюся, що зараз ця вся стопочка не зрушиться. Ще одна книга з тієї ж посилки. Я перепрошую, якщо я не знаю, хто їх надіслав, бо насправді в мене зараз півквартири заставлено книгами. Ось, але кожному дуже-дуже дякую. Рей Бредбері «100 оповідань», том перший, книга перша. Власне, я думаю, про Рея Бредбері знають всі, як мінімум ми його навіть в школі вчили. І «Кульбабове віно», і «451 градус по Фаренгейту». Відповідно, він... мене блимає книжечка, да, вас дуже дратує зараз те, що я роблю на камеру, напевно. Це дуже хороший, дуже потужний автор. В видавництві «Богдан» видана серія. Я не впевнена, що усі книги, але знаю, що багато. В мене є вона ще в таких маленьких покетівських виданнях. Ось я почала її збирати, а потім вони почали випускати її в повнорозмірці. Теж поїде до Польщі. «Атлант розправив плечі». Ця книга навіть в мене є. І, по-моєму, в мене всі три частини, і жодну з них я не читала, але це культова книга Айн Ренд, тому думаю, що про неї нема сенсу багато розповідати. Є ще таких три класних книжки, теж про які я нічого не знаю. Це підліткове фентезі від Марини Рибалко «Марічка і Червоний король». Відповідно, та, це так називається серія, а вже три книги з підсерії мають інші назви. Наскільки я зрозуміла, тут буде йтися про головну героїню, вона потрапить у чарівну країну, чи всі події відбуватимуться у чарівній країні. І тут будуть дракони, різні такі фентезійні істоти, ну все-все-все, як жанр вимагає. До речі, дуже затребувана література, власне, дитяча. Бо люди приїхали до Польщі, тікаючи від війни, і не всі брали з собою книги, але всі брали з собою дітей в основному. Відповідно, ми коли передавали книги, про це говорили бібліотекарки, і зараз, коли книги опрацювали, і коли українці приходять за ними, то, власне, дуже-дуже багато саме дитячої літератури одразу забирають з собою, аби читати. І та, всі контакти я вам залишу в інфобоксі, де ви зможете побачити адресу цієї бібліотеки. Так і в Варшаві все, що потрібно для українців зараз, це закордонний паспорт і песель. І запис буде безкоштовно, книги можна буде брати теж безкоштовно. Ще одна книга, яку я теж читала, вона така маленька і класна, це Андрій Любка «Карбід». Книга про контрабандистів в Закарпатті. Дуже гумористична, знаєте, але вона така життєва, можна сказати, на злобу дня, принаймні довоєнного. Ну і традиційно Андрій дуже класно пише. Я вважаю, що всі його книги можна читати навіть не заради змісту, якщо вам не подобається книга, а заради самої мови, бо вона прекрасна. І ще одна чудова книга – це маленька книга Х'юге «Як жити добре по-данськи». Мені здається, що зараз ми теж всі йдемо, підемо до мінімалізму, змінимо свої споживацькі звички, по-іншому подивимося на витрачання своїх ресурсів, як коштів, так і, власне, фізичних. І оце посягнемо, знаєте, той дзен, про який багато-багато пишуть в книжках, тому що 24 лютого нас всіх змінило. Ми всі зрозуміли, що найголовніше можна зібрати в один наплічник. Ми зрозуміли, що не можна прив'язуватися до матеріальних цінностей настільки, що треба, напевно, більше колекціонувати емоції, більше проводити часу з рідними, тому що невідомо, чи це буде можливо і надалі. Ось, але ця книга теж про те, як у Данії люди
підходять до споживацтва, як вони формують свою життєву філософію і від цього почуваються дуже-дуже щасливими. А на цьому завершую вам розповіді про багато книжок, які поїдуть у бібліотеку в Варшаві. Ще раз дякую усім, хто долучається. Книги можна надсилати до кінця травня. А мені, якщо що, шукайте в інстаграмі, пишіть, там вам залишу адресу, куди можна відправити. І якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, може ви щось читали з цих книг. Та якщо хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то обов'язково підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей, бувайте!